Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Конгломерат оборонної промисловості Edge Group з Об'єднаних Арабських Еміратів оголосив про новий значний контракт на закупівлю безпілотної техніки. На офіційному вебсайті компанії з'явилася інформація про підписання угоди з Міністерством оборони ОАЕ, яка оголошується найбільшим замовленням на безпілотні вертольотні системи. У рамках цього контракту Міністерство оборони Об'єднаних Арабських Еміратів планує отримати 200 безпілотних гелікоптерів у версіях ht 100 і ht 750. Це стосується програми розвитку можливостей вертикального злиту та посадки. Голова підрозділу Platform Systems у компанії Ed Group, Халедаль Заабі. Зауважив, що це перше замовлення від Міністерства оборони ОАЕ на такі гелікоптери, а також найбільший контракт у історії компанії Анавія, яка входить до складу Group. Це також є прикладом стратегії Еч зі встановлення взаємовигідного партнерства по всьому світу, як ми зробили за анав'я, що дозволяє нам розширяти сферу наших технологічних можливостей у декількох галузях, забезпечуючи при цьому стійкий ріст для обох партнерів і відіграючи власну роль у розвитку суверенних можливостей у повітряній, наземній і військово-морській сферах, відзначив він. Машини ht 100 ічти, сімсот 750 є багатофункціональними безпілотними гелікоптерами, призначеними для виконання завдань від розвідки та спостереження до логістики та транспортування різноманітних вантажів зі збереженням високої стійкості польоту, що встановлює нові стандарти автономності, повідомили в компанії Едьґруп.